Шановні громадяни України, мені була репліка передана після цієї перепалки, коли мені хотіли закрити рота на трибуні українського парламенту, головного законодавчого органу демократії в нашій країні. Я хочу сказати, що рота ви мені не закриєте. Я як робив, так і буду робити все, щоб українські громадяни жили краще, а я буду викривати шахрайські дії олігархів і корупціонерів. І Порошенко за це вже ціну заплатив на виборах. Наступним заплатить ціну Луценко, людина, яка з останніх зусиль тримається за крісло. Коли президент Зеленський сказав на трибуні «Іди геть», він намагається за будь-яку ціну, затягнув Україну в авантюру з Джуліані для того, щоб бути на кріслі генерального прокурора. Я хочу сказати Луценко, що він за це заплатить свою політичну ціну. Він за це заплатить за те, що він тут на весь світ розказував про Саакашвілі. Завтра Саакашвілі вертається в Україну. І я дуже не заздрю цій людині, Луценко, тому що він за свої дії буде щодня платити. Краще нехай раніше йде з посади і не ганьбиться на цьому місці.